Отже, перша новина. Гральна рада штату Іллінойс схвалила першу серію ліцензій для тимчасового казино «Бейлис». У четвер Іллінойська ігрова рада схвалила ліцензії постачальників для двох компаній, які представляють будівлю Медінського храму та землю, на якій він розташований. «Бейлис» планує відкрити тимчасове казино в храмі Медіна, поки будує постійне казино в районі «Рівервест». На місці видавничого сайту «Chicago Tribune» «Freedom Center». Але перед тим, як «Бейлис» може відкрити тимчасове казино або розпочати роботу над постійним сайтом, «Бейлис» має ще багато бюрократичних процедур. «Бейлис» сподівається відкрити постійне казино в 2026 році. Чоловік помер, який отримав ножове поранення після того, як став між парою та жінкою з ножем у спільноті Ешветор у середу ввечері. Ми про це вам нагадували. Підозрюваний перебував під вартою протягом цілого дня, протягом цієї п'ятниці, і йому висунули все-таки звинувачення. Нагадаю, на рахунок цієї події це сталося близько 23 години 40 хвилин в середу біля на вулиці Foster Beach Apartments. Поліція повідомила, що жінка з ножем намагалася напасти на чоловіка та ще одну жінку на тротуарі. Аудіосигнал поліції також показав, що жінка, підозрювана в ударі ножем, мала молоток і кричала. Як почалася сварка між подружжям і жінкою, це все незрозуміло. Чоловік і жінка не постраждали, але дізналися, що 21-річний чоловік втрутився і спробував допомогти виручити жінку і чоловіка в цій ситуації, але натомість сам отримав удар ножем у груди. І як ще раз нагадую, згідно сьогоднішніх новин, він, на жаль, помер 21 рік. У місті Портридж, штат Індіана, дворічна дівчинка померла після того, як випадково застрелилася з пістолета. За даними поліції, одразу після стрілянини було направлено поліцію та пожежну службу. Співробітники швидкої допомоги негайно почали надавати дівчинці допомогу, коли прибули та доставили її до лікарні Портридж. Потім дівчинку доставили в травматологічний центр для подальшого лікування в Іллінойсі. Але пізніше вона померла. А саме у вівторок ввечері. Початкове розслідування показало, що дівчинка змогла отримати доступ до сімейної зброї та вистрілила однією кулею, вразивши себе. Від новин Чикаго до новин національного рівня. Байден виступить у Польщі зі сильним посиланням, повідомляє нам Білий Дім. Білий Дім оголосив, що президент Сполучених Штатів Джо Байден відвідає Польщу цього місяця перед роковинами вторгнення Росії в Україну. За словами президента та представників Білого Дому, Байден засвідчить солідарність західних країн з Україною напередодні очікуваного нового російського наступу на Україну. Він хоче поговорити про важливість рішучості та єдності міжнародної спільноти у підтримці України протягом року. Так сказав Джон Кірбі, координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки, виступаючи на брифінгу в Білому домі сьогодні у п'ятницю 10 лютого. Також Кірбі додав, що очікується, що президент Байден також виступить із промовою напередодні офіційної річниці 24 лютого, як вже сказав Дмитро, і це буде сильне послання не лише від Сполучених Штатів Америки, а й міжнародного співтовариства про підтримку України в наступні тижні та місяці, які будуть важкими та критичними. За його словами, йдеться про те, щоб чітко заявити українському народу, зокрема те, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати його, знаючи, що наступні тижні та місяці будуть важкими та критичними, особливо для Збройних сил України. Президент планує відвідати Польщу, якщо бути точним, це 20-22 лютого. Білий Дім заявив, що Байден зустрінеться з президентом Польщі Анджеєм Дудою та іншими лідерами з регіону, щоб обговорити двосторонні відносини, а також наші колективні зусилля на підтримку України. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.